Під час Всесвітнього тижня імунізації на театральному майдані знаходиться імунізаційний автобус. За словами завідувачки відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Марії Павєлєвої, на місці можна зробити вакцину від дифтерії та правця, а також COVID-19. Марія Павєлєва каже, цього року від дифтерії та правця планують щепити 30 тисяч дорослих. Минулого року щепилось 25 тисяч 505 людей. Торік на Тернопільщині не було виявлено жодного випадку цих захворювань. Станом за три місяці щеплено лише у межах 12%, тобто це є маленький відсоток за три місяці. Для дітей починається це щеплення з двох місяців. Це є 2 місяці, 4 місяці, 6 місяців, 18 місяців, 6 років, 16 років. І починаючи отже 16 років, кожних 10 років є потреба щеплення дорослого населення. Тернополянин Олексій Гарбузов вакцинується від дифтерії та правця. Чоловік каже, після введення препарату почувається добре. Я йшов додому, а мене зустріли дівчата і запропонували вакцинуватися. Ви знаєте, коли був ковід, то я 4 рази вакцинувався. 4 рази треба було, і я пішов зробив, бо в мене жінка померла від ковіду. Зараз мене будуть вакцинувати від правця. І дифтерії. Сама погодилася, бо вже дуже давно вакцинувалася, а треба мати здоров'я і вирішила. В автобусі працює мобільна бригада первинної медико-санітарної допомоги. Сімейна медсестра Марія Кулява каже, перед вакцинацією запитує про стан здоров'я та вимірює тиск. Зараз ми знаходимося в вакцинальному автобусі. Для вакцинації у нас є 2 види вакцини. Вакцина від COVID-19, а також для дифтерії і правцю. Вакцина в нас знаходиться в належних умовах, в спеціальних сумках-холодильниках. На даний час нас провакциновано 21 чоловік. Надалі імунізаційний автобус поїде до Бережанської, Бучацької та Кременецької громад. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.